Декоративно-прикладне мистецтво – це таке заняття, що приносить масу задоволення не лише від споглядання його результатів, а й від самого процесу виготовлення. Ті, хто обрав його за хобі, знають, яке море естетичного та морального задоволення приносить створення милих дрібничок власними руками. А у другій школі міста Українка педагоги та учнівська рада довели – від рукоділля можна отримати ще й матеріальний зиск. Минулого тижня до жіночого свята там пройшла виставка «Ярмарок дитячих робіт». Щоправда, ціна творів школярів була радше символічною, але більш ніж достатньою, щоб заохотити учнів до подальшого розвитку своїх талантів. Красиві дрібнички на згадку вибирала і наша знімальна група. Виставка «Ярмарок дитячих робіт» у другій школі міста Українка – спільна ініціатива керівництва школи та учнівської ради, що представляє своєрідну законодавчу гілку учнівського самоврядування. Ця ідея була спочатку Наталії Віталіївни, але втілила в життя учнівська рада, і дівчата з 9-10 класів займалися цим і організовували, прикрашали перший поверх, і організовували всю виставку, ініціювали дітей, підключали керівників, і от такий результат. Ви бачили роботи наших дітей. Просто шкода, що ці роботи виставляються тільки один раз. І якщо наші діти приймають участь у якихось районних, обласних змаганнях, то, власно кажучи, батьки дітей, учні школи, вони не бачать цих робіт. Тому виникла така ідея створити от на 8 березня, щоб відтворити такий, знаєте, дух свята, щоб подивилися на красу, тому що вчителі наші теж жінки, і вони в захваті були від робот, від цих дитячих. Батьки приходять, от щоб вони могли подивитися, самі діти могли подивитися ці роботи, тому що роботи дійсно чудові. У життя задум втілювали учні 9-10 класів, які залучили школярів до участі у виставці, зібрали роботи та прикрасили фойє. На ярмарку були представлені роботи учнів усіх класів, виконані у найрізноманітніших техніках. А школярі цієї школи вже можуть похвалитися чималими успіхами. Наші учні є щорічними переможцями, і хлопці, і дівчата олімпіад з праці. Наші учні приймають участь у районних виставках декоративно-прикладного мистецтва, в обласних виставках. Приймають участь. В нас є досвід роботи у міжнародних проєктах інтерактивних. В нас діти приймають самостійно участь у певних якихось там конкурсах, які об'являються. І взагалі в нас діти дуже активні. Вони не просто активні, а їм це подобається. Тут і майстерні вишивки, і в'язані речі, і навіть дитячий одяг. Справжніми професіоналами виявили себе автори майстерно виконаних ветинанок, аплікацій та традиційних українських ляльок-мотанок. Ідея такого заходу не нова. Це швидше відродження призабутих традицій. Хоча після тривалої перерви такий ярмарок відбувся уперше. Активісти акції стверджують, що мета її не у зборі грошей. Це взагалі було не для грошей, так. Це просто якось заініціювати дітей, щоб було бажання працювати, бажання щось робити для блага школи і просто відкривати таланти. Проте гроші все-таки потрібні. Частину їх отримують автори робіт, інша піде у фонд школи. Причому кошти з цього фонду використовуватимуться на інші акції. Наша учнівська рада, вона є ініціаторами багатьох різноманітних заходів. А ви знаєте, що якщо проводиться якийсь захід, то мають бути переможці, є другі, там треті місця. І для того, щоб була можливість заохочувати дітей і нагородити, потрібні якісь кошти. От ми вирішили ці кошти таким чином зібрати для того, щоб для переможців мала можливість учнівська рада купити якісь призи. Та головний результат ярмарку – це наочне свідчення вражаючих результатів плідної співпраці дитини і вчителя. Співпраці, що починається з дитинства. Власно кажучи, така майстерність, вона розвивається не в старших класах, не за один рік. Це постійна методична робота дітей і методична робота постійна вчителів, які направляють, які відкривають певні якісь струни душі дитячої. Тож відтепер учні української другої школи матимуть ще один стимул для занять своїм улюбленим хобі. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія БАРТ, Українка.